Події нинішнього дня розвивались з рекордною швидкістю і стали історичними для України і не тільки. О 10:20 голова комісії Верховної Ради Криму з організації референдуму Михайло Малишев в ефірі Держтелерадіокомпанії Крим офіційно повідомив, приєднання до Росії підтримали майже 97% кримчан. Результати референдуму 16 березня. На той момент були опрацьовані 100% протоколів без урахування Севастополя. О 10:45 виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про часткову мобілізацію та переведення українських військ на воєнний режим. Вже в 11:00 275 народних депутатів Верховної Ради України ухвалили закон про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію. Відповідно до нього усім областям наказали провести часткову мобілізацію військовозобов'язаних. Армія переводиться у повну бойову готовність. Невідкладно привести Збройні сили України та відповідні військові формування у бойову готовність, повна, згідно з уточненими планами, проведення військ, сил у бойову готовність. Міністерство оборони України організувати і провести навчальні збори з військовозобов'язаними в необхідних обсягах у час і сроки, визначені Генеральним штабом Збройних сил України. У той же час влада Криму проголосила півострів незалежною республікою і попросила світового визнання. На позачерговому пленарному засіданні розпущеної Верховної Ради Автономної Республіки Крим 85 депутатів проголосували за постанову про незалежність Криму. А вже ополудні офіційною валютою Криму оголосили російський рубль, щоправда гривня також офіційна до 2016 року. Крім того, з 30 березня тамтешня влада вирішила перевести годинники на московський час. Подальшу долю Криму 18 березня вирішуватимуть у Москві. Саме завтра о 15-й президент Російської Федерації Володимир Путін планує звернутися до федеральних зборів у зв'язку з прийняттям до складу Росії нового суб'єкта Криму. Вчора Рада Федерації підтримала звернення Путіна та дала згоду на офіційне введення російських збройних сил на територію Криму.